Близько 30 мітингувальників закликали Миколаївського міського голову та депутатський корпус підписати папери про розірвання відносин з містами країни-агресора. Також люди висловилися проти того, що будівлю міської ради і досі прикрашає радянська зірка. Мовляв, якщо Верховна Рада України змогла позбавитись цього символа, то чим наше місто гірше? Ми вже підходили до Сінкевича, розмовляли йому, ми пропонували йому підписати одну єдину бумажку, повідомити Москву, Санкт-Петербург і Петрозаводськ, о тому, що коли наших хлопців вбивають на Востокі, дружити з Москвою не треба. За словами представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Наталії Грудініної, активісти виступають проти депутатів-сепаратистів, які, на їхню думку, не виконують закон про декомунізацію. Досі на будівлі міської ради красується радянська зірка. Може, для депутатів з блоку, з руського блоку, вибачте, він зараз називається «Нова держава», фракція, бивший руський блок. Воно і досі приємно, ці солодкі спогади про Радянський Союз, про радянську зірку. Для нас, для українців, для української нації, для української держави радянська зірка – це символ знищення української нації. До активістів так ніхто і не вийшов. Люди простояли до початку сесії та розійшлись, не отримавши жодного коментаря від депутатського корпусу або міського голови. Зазначимо, що представники опозиційного блоку на сесію не прийшли. Мотивували свою відсутність протестом проти тієї політики, яку проводить влада в місті і області проти опозиціонерів. Знімальна група намагалась запросити лідера опозиційного блоку Ігоря Дятлова на сьогоднішню програму, передавши офіційне запрошення. Офісу ми не знайшли, а приймальня – лише для виборців. Нам вдалося передати лист через представника, який єдиний був присутнім на сесію. На камеру приймати запрошення відмовився. Тільки через вас. Хорошо, я передам Ігорю Сергійовичу лично, правильно? Да. Спасибо. А якщо можна, як ваша фамілія? Рябец Дмитрий Хорошо. Николаевич. Спасибо вам большое.